Моє вітання на ІСТВ. Час новин. Головні ранкові факти четверга. Ситуація на фронті стабільно тривожна. Тиші там немає жодного дня. Ось цієї доби російські найманці обстрілювали наші позиції. Водночас, за даними розвідки, двох бойовиків знищено. А в Луганську окупанти відзначили завершення воєнного стану. Як це виглядало і яка ситуація на передовій, на цей ранок нам розкаже Володимир Михайлов. Петре, вітаю. Незвична подія сталася вчора в окупованому Луганську. Там на честь завершення воєнного стану в 10 областях України влаштували ціле свято. На центральній вулиці міста зігнали луганських студентів, кожному роздали прапори луганського груповання та змусили розгорнути велетенську георгіївську стрічку. І все це на очах пам'ятника Тарасу Шевченку. То на многих территориях Украины сегодня заканчивается военное положение. И те территории, которые нас поддерживают, мы также их поддержим. И таким маршем мы выражаем то, что Донбасс, как говорится, не покоренный. Молодь кричала різні гасла, але мене зацікавило одне. Саме з такою кричалкою 5 років тому, після побиття студентів на Євромайдані, провокатори штурмували адміністрацію президента у Києві. Тодішня влада це знімала на камеру з кількох точок. Потім це відео з'явилося на російських телеканалах з основним повідомленням про екстремістів і радикалів у Києві. І було зрозуміло, що молодики з ланцюгами на Банковій підставні. Тепер вони орудують в окупованому Луганську. Ось, послухайте. Ситуація ж на фронті така. За добу 7 обстрілів, що цікаво, 5 з них бойовики здійснили у денну пору. Під гранатометним і снайперським вогнем опинилися околиці Пісків, Луганського та Красногорівки. Передо мною їхні позиції, тобто є карточка вогню, тобто те, що ми бачимо тут, видно і добре. І я кажу, якщо буде час, допустим, сидіти снайпер, то він мене побачить без проблем. Снайпера стріляють? Звісно. Як це відбувається? Днем, ночі? І днем, і ночі. Серед українських військових без втрат і поранень, а у лавах бойовиків, за даними розвідки, двох окупантів знищено, одного поранено. На Маріупольському напрямку терористичні війська застосували більші калібри. По захисниках Гнутова гатили з мінометів калібром 82 мм. Ну, це по ним приходи. А так на звук можна приділити? Звісно. Ну, тяжеле щось. 120-й точно. Не менше. Тобто міномети працюють? Звісно. А по вам? Так. Да. Возле ребят, возле кухні упав. Роботою, так. Да. Такі новини у мене на цей ранок, Петре. З нами був Володимир Михайлов. Дякую. Збройні сили України нині контролюють майже усю сіру зону на Донбасі. Про це заявив радник президента Юрій Бірюко. Він також зазначив, що завтра відбудеться закрита нарада для армійців, де підіб'ють підсумки дії воєнного стану, оголошеного в 10 областях після відкритої агресії Росії у Керченській протоці. Особливий режим тривав місяць і завершився напередодні о 14-й годині. Сполучені Штати більше не будуть виконувати роль світового жандарма, бо інші країни використовують Америку для свого захисту. Про це заявив президент Дональд Трамп під час несподіваного візиту до Іраку. Він разом із першою леді прилетів привітати з Різдвом розташованих там вояків США. У виступі американський лідер пояснив рішення вивести війська із Сирії тим, що, на його думку, місію знищення терористичного угруповання ІДІЛ завершено. Америка не воюватиме за кожну країну на землі. У більшості випадків не отримуючи компенсації. Якщо вони хочуть, щоб ми воювали за них, нехай віддячують, і, зокрема, грошима. Ми не лохи для світу. Німеччина останні слова Трампа про перемогу над ІДІЛ вже розкритикувала. Союзники, які беруть участь у сирійській операції, вважають, що це терористичне угруповання ще не повністю розгромлене, наголосила німецький міністр оборони Урсула фон дер Ляєн. Вона запевнила, що плани Німеччини щодо дій в регіоні не змінилися, а от Сполучені Штати досі нікому не пояснювали, наскільки далекосяжними є їхні плани щодо Сирії. Майже 70% опитаних українців пишаються своїм громадянством. Такі дані дослідження оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Впродовж місяця вони анкетували майже 40 тисяч українців з усіх областей, крім окупованих територій. Найбільше тішиться за національність на Заході, на Волині, Івано-Франківщині та Львівщині. А ось практично третина респондентів у Донецькій, Луганській, Харківській, Полтавській, Запорізькій та Одеській областях не почувають гордості за те, що є громадянами України. Повагу за свій регіон відчувають ще більше українців. 74% опитаних пишаються саме тим, що є мешканцями своєї області, 78% – свого міста або села. Цікаво, що найменше пишаються своїм містом кияни та жителі Черкащини.
Реформа фіскальної служби, про яку так багато говорили, нарешті зрушила з мертвої точки. І вже за 3 місяці Державну фіскальну службу розділять на митну та податкову. Бо, як кажуть експерти, нині це потужний корупційний монстр. Розлучення оформили на останньому засіданні Кабінету міністрів. Окрім боротьби з корупцією, урядовці сподіваються на збільшення надходжень до бюджету. А от що це дасть звичайним українцям, дізнавалась Тетяна Наконечна. Початок справжньої реформи Державної фіскальної служби з розділенням на дві частини – це податковий буде напрямок і митний напрямок. Після 6 років спільного життя вони розлучаються. 2012-го митницю та податкову об'єднали в новостворене Міністерство доходів та зборів. Коли переміг Майдан, відомство, яке в народі прозвали Мінздох, перейменували в Державну фіскальну службу. Дуже добре. Про фіскальну службу нині знає чи не кожен українець. Та не завдяки успішним реформам, а через звинувачення в корупції Романа Насірова. За арештом очільника ДФС спостерігала вся країна. У мене був великий гіпертонічний кризис. 2 тижні тому Роман Насіров через суд поновився на посаді, але повертатися йому буде нікуди, бо Державну фіскальну службу невдовзі ліквідують. Замість неї утворять 2 окремі – податкову та митну. Проте з одіозним екс-очільником це ніяк не пов'язано, запевняють у Мінфіні, бо про реформування ДФС говорять уже декілька років. І це одна із вимог МВФ. Ми зможемо швидше реагувати на виклики і потреби бізнесу, якщо ми говоримо про митницю, якщо ми говоримо про податкову, теж ми більш сфокусовано зможемо працювати над сервісами. Розділення ДФС підтримує економіст Сергій Фурса, бо це, переконаний, ослабить, а відтак і допоможе побороти корупційного монстра. Що зараз таке ДФС? Це така корупційна клака, де багато корупціонерів сидять і заважають жити. Там буде значний опір реформі, ну тому що ці люди дуже довго приносили дуже багато коштів і самим собі, і тим, хто їх прикриває. Тому це буде важка реформа. А ось колишня заступниця міністра фінансів Олена Макеєва вважає, утримання одного від відомства обійдеться державі дешевше. Утім, форма, на її думку, неважлива. Головне, аби фіскали упоралися із обіцянками – полегшити життя українців. Аудитора, з-поміж іншого, цікавить, як розлучені ділитимуть нажите. Передусім, спільні бази даних. Я би радила, щоб ці все ж таки бази, вони знаходились в Міністерстві фінансів, саме на серверах, під конфіденційністю охороною, і надавати окремий доступ для податківців, які будуть працювати з цими базами. Більш того, в Міністерстві фінансів треба зробити який так оверсайт, такий моніторинг, чи немає там шахрайства, чи немає втручання ручного в бази. Припинити маски-шоу – ще одне завдання реформи ДФС. Для цього необхідно ліквідувати податкову поліцію. Розслідувати економічні злочини повинні аналітики, а не силовики, погоджуються і в Мінфіні, і в парламенті. Але в депутатів і досі не дійшли руки до жодного із 5 законопроєктів. Податкова поліція разом з економічними підрозділами з СБУ, поліції, вони мають зникнути, тому що це насправді найбільша загроза для бізнесу. Долати корупцію на митниці в Мінфіні обіцяють за допомогою сканерів. Їх мають встановити на західному кордоні та в найбільших портах уже наступного року. А на пунктах пропуску митникам роздадуть касові апарати. Те, що було ввезено на митниці, не може бути продано без касового апарату за готівку. Тоді ми поборемо корупцію на митниці. Запрацюють розділені митниця та податкова не раніше квітня. 3 місяці знадобиться на вирішення всіх бюрократичних питань та призначення нових керівників для обох відомств. Тетяна Наконечна, Оксана Михайлова, Катерина Рудешко. Факти. ICTV. Нові серйозні суви та сходження лавин загрожують постраждалі від землетрусу та цунамі Індонезії, вважають фахівці, які стежать за сенсорами, встановленими навколо вулкану Кракатау. Вогняна гора регулярно виявляє активність. 430 людей вже стали жертвами цунамі, який накрив країну внаслідок виверження вулкану. Поранених понад 1000, 11 тисяч людей евакуйовані, більшість з них досі не можуть повернутися додому. Влада тим часом займається проблемою сповіщення про стихію. Нинішня система більше налаштована на стеження за землетрусами. Наступного року до неї додадуть систему повідомлення про цунамі.
Обмеження руху транспорту у трьох областях України – Полтавський, Кіровоградський та Черкаський – знято. Проїзд дорогами загального користування державного значення забезпечено, звітують в службі автодоріг. Проїзд на ділянці траси Київ-Харків, де напередодні стояв 20-кілометровий затор, забезпечено, а дорогу посипано піском. Вночі тут було три мобільні пункти обігріву, поліція організувала реверсний рух. На інших автомобільних дорогах державного та місцевого значення транспорт рухається, але надзвичайники вкотре нагадують, на дорогах ожеледиться. Водночас перевали у Карпатах продовжують засипати снігом, а по Україні 104 населених пункти залишаються без електрики. Рясні снігопади, які накрили країну, наробили чимало клопоту рятувальникам та автолюбителям, а от відпочивальникам – то навпаки розвага. Снігова погода активізувала лижників. Ми відвідали найпопулярніші місця у кількох регіонах країни. Отже, що, де і скільки коштує – дивіться вже зараз. До невеликого села Водяники на Черкащині з Києва 4 години. Крім сільської тиші і спокою, сюди їдуть по зимові розваги. Адже тут на 11 гектарах рельєфної місцевості розкинувся гірськолижний комплекс. Має три спуски різного рівня – 500, 600 та майже 1000 метрів. Загальною протяжністю – понад 2 кілометри. Віталій з друзями приїхав сюди з Канева. Приїхали покататися, попробувати, що воно, як раз вже приїхали. Понравилось гарно дуже. Зараз будемо пробувати ще раз. Головне, щоб не впасти. Та якщо самотужки ви не можете опанувати лижі, на допомогу прийдуть інструктори. За 2 години катання з тренером доведеться заплатити 800 гривень. Прокат, спорядження в будні коштуватиме до 1500 гривень за комплект – лижі, палиці та взуття. У вихідний день – на 20 гривень дорожче. Можна прийти зі своїм, оплатити лише підйомник. Якщо, наприклад, чоловік катається перший раз на лижах, то ми їм даємо такі простенькі лижі. А якщо чоловік вже катався там в Буковелі або десь за границей, то він говорить, що мені дайте пожорстче, ми їм даємо пожорстче. А це вже передмістя Києва – Вишгород. Дістатися зі столиці сюди можна менше, ніж за годину. Тут 2 траси для лижників та 1 для сноутбордистів. Також працює 2 підйомники. Але ціни приємно вражають. У будді просто покататися на гірках з власним спорядженням коштує лише 100 гривень за 2 години. Ночне катання – 300 гривень на всю ніч. Тобто з 11 до 4 утра. Також у нас будні дні з 10 до 12 для пенсіонерів і студентів абсолютно безплатне катання. Як і на Черкащині, тут працює прокат спорядження. Вибір на будь-який смак і вік – сноутборди, лижі та шоломи. Вартість за годину від 100 гривень. Хто не хоче виїздити із міста, може опанувати трасу на Протасовому Яру. Особливо популярне тут вечірнє і нічне катання. Покататися на лижах можна і неподалік узбережжя Чорного моря. Усього за 100 кілометрів від Одеси в містечку Березівка гірськолижний комплекс на 5 трас – 180, 500, 600 і 700 метрів. Всі 4 траси у нас знижаються іскусственно. І 5-та траса длиною составляє 1100 метрів. І зниження іскусственно на ній немає, так як все залежить від природного снігу. Година катання на трасах коштує 130 гривень у звичайні дні, у вихідні – на 20 гривень дорожче. Тут вже можна й переночувати за 160 гривень за ніч. Я перший раз сюди приїхав, мені дуже все подобалось. Друга Буковель, як говорять. І далеко не треба їздити. Як говориться, все під рукою. І таких місць для зимового відпочинку щороку більше по всій країні. Благо, що цьогорічна зима сніжна і є де душі лижникам розгулятися. Олег Корнієнко, Ірина Цимбал, Назар Бурхан, Факти, ICTV. Дивіться далі. Видовище не для слабкодухих. В Україні набувають популярності бої без правил. Нове кіно до святкового столу, біографія, мультфільми і українська комедія. У фактах розкажуть, що цікавого подивитися. Літаюче авто у виробництво. Словаки за 1-2 рік випустять перші серійні повітряні машини. Заробити гроші і випробувати власні сили. В Україні набувають популярності бої без правил. Контактні батли збирають повні трибуни. І питання не в тому, що глядачі крові хочуть. Це справжнє видовище. Певний магічний світ демонстрації міцій безстрашності. Участь у боях беруть як колишні спортсмени, так і непрофесіонали. І хоча бої називаються без правил, правила там все ж таки є.
Залізні м'язи, сталеві нерви, синці та воля до перемоги. В Україні набирають обертів бої без правил. Да, пробуй, готуйся. Учасником може стати будь-який охочий, старший за 18 років. Крім того, тут можна навіть заробити. За півкліці одержать від 2 до 5 тисяч гривень. Та йдуть сюди переважно не за грошима. Головне – бажання перемогти. Сюди приїжджаєш, щоб вдосконалювати свої навички. Постійно маєш доводити, що ти перший в залі, перший на змаганнях в своїй країні. У ринзі сходяться бійці з різних шкіл єдиноборств. Бокс, кікбоксинг, дзюдо, тхеквондо, вільна боротьба. Спортсмени використовують переваги своєї техніки. Сам поєдинок не обмежений у часі та завершується поразкою, нокаутом суперника чи відмовою від продовження. До того ж, зупинити спаринг може лікар чи рефері. Боєць підписує договір з організаторами об відказі яких-либо претензій, тобі ж нанесені йому здесь травми другим бойцом, он берет всю ответственность на себя. И тогда мы бойца допускаем в клетку. Бої без правил, або ж, як їх називають професійні спортсмени ММА, це справжнє видовище. Та попри назву, деяких правил тут все ж таки дотримуються. Заборонені удари кулаками та ногами, в потилицю, хребет і пах. Атаки пальцями в обличчя, шию, а також удари головою і ліктями. Суперники бійцям підбирають за рівнем підготовки. Ми можемо дозволити участвувати будь-якому чоловіку, але більшість, звісно, професіоналів. Вони дають цьому всю свою життя. Я приглашаю всіх в синій угол ринга! Втім, бої без правил приваблюють не лише професіоналів. У столиці проходять турніри для звичайних людей без спортивного минулого. Титул найсильнішого виборюють далекобійники, сантехніки, айтішники, держслужбовці, водії та відеоблогери. Кожен раз ми вводимо бійців по красним дорожкам. Кожен бійець – це зірка. Тобто ми маємо свою публіку, люди приходять для того, щоб підтримати бійців. За півроку провели вже 14 турнірів. Щоразу спарингують близько 25 бійців. Та кількість охочих зростає. Зимні свої турніри, коли вже холодає на вулиці, ми проводимо в якихось закритих приміщеннях, вроді клубах, або пабах. Літом ми їх стараємося проводити на свіжому повітрі. Тобто це або гідропарк на пляжі, або якісь інші пляжі міста Києва. Ілля за фахом кухар. В дитинстві займався футболом. Втім, завжди цікавився бойовими мистецтвами. Однак лише цього року вперше взяв участь у боях без правил. Перед поєдинком шалено хвилювався. Та каже, сподобалося. Тож він планує битися і надалі. Я виходив, неважно, який боєць, яка категорія, чим він займається, хто він. Я хотів доказати собі, що я можу, я люблю бокс. У цих змаганнях головне не перемога, а участь. Для чоловіків це справжній адреналін і спосіб позбутися стресу, агресії та підвищити самооцінку. Веста Соболь, Ростислав Чомко, Факти, ICTV. Кінопрем'єри – це теж видовище, особливо, коли виходить новий український фільм. Все вже за кілька хвилин ми розкажемо, що нового можна подивитися на новорічні свята. А зараз В'ячеслав Цимбалюк розкаже останні новини у світі спорту. Вітаю, Петре. Футбольні вболівальники на Різдво теж хочуть подарунків, а подарунок у вигляді футболу. Адже в футбольних країнах на Різдво гравці не відпочивають, зокрема в Англії та Італії. Провели чергові поєдинки. Цікавим видалися результати в англійській прем'єр-лізі. Повернення на Олд Трафорд вже в ролі тренера Манчестер Юнайтед для Ола Гуннара Солскьєра видалося успішним. Манкунянці виграли другий матч поспіль, перемігши Хаддерсфілд 3-1. А Поль Погба, який найбільше конфліктував з попередником норвежця Жозе Моуріньо, забив 2 голи. Взагалі, з приходом Оле Гуннара у француза не наче виросли крила. В минулій грі він створив для партнерів 2 чи 3 голи. Тепер сам забив двічі. Полю подобається виступати за Манчестер Юнайтед. Він насолоджується своєю грою. При цьому він прекрасно розуміє, що це велика відповідальність та честь. Натомість зазнав другої поспіль поразки Манчестер Сіті, який поступився Лестер 1-2, Тоттенхем розгромив Борнмут 5-0, а Ліверпуль розчавив Ньюкасл. Мінімальну звитягу святкував Челсі над Уотфордом 2-1, а ось Брайтон зумів відібрати очки в Арсенала 1-1. Невдача Ман Сіті опустила команду Гвардіоли вже на третє місце, слідом за гордянами Челсі, Арсенал, а МЮ замикає першу шістку. Ліверпуль зміцнив своє лідерство вже до 6 очок переваги над Тоттенхемом, який скористався поразкою Манчестер Сіті.
А капітан столичного «Динамо» Віктор Циганков, якого хочуть бачити в себе кілька європейських грандів, вирішив підігріти чутки щодо свого можливого трансферу. У соцмережі він виклав відео, яке сам зняв з трибуни під час матчу італійської серії А у Римі. Цікавинка в тому, що саме Рома – один з головних претендентів на українця. Римляни чимдуж прагнуть повернутися у єврокубкову зону серії А і вже впритул наблизилися до рятівного шостого місця. У матчі із середняком італійського чемпіонату Сасуоло у столичної команди прогнозовано не виникло клопотів. Уже на восьмій хвилині рахунок був відкритий. Арбітр після тривалих роздумів таки призначив пенальті, який реалізував Дієго Пероті. У середині тайму в другий ворота Сасуоло забив Патрік Шик. Чех сам прийшов півполя і обіграв воротаря. Після перерви перший м'яч у складі Роми на свій рахунок записав Ніколо Заніоло. І лише на останній хвилині в матчі гості огризнулися випадом Бабакара. 3-1. Рома всього на пункт відстає від шостого Мілана, які втратили очки у матчі з аутсайдером Фрозіноне. 0-0. Рочут вдалим для чемпіонів. На другій хвилині Дім Сіті підрізав м'яч у власні ворота. Два м'ячі Дувана Сапати вже Аталанту зробили лідером. Другий гол колумбієць забивав, коли Ювентус уже був у меншості. Другу жовту картку заробив Родріго Бентанкур. Рятувати Неаполітанці цього туру програли Інтерові. Наприкінці першого тайму близьким до успіху був Мауро Ікарді, але м'яч з лінії воріт виніс Кулібалі. Наприкінці матчу той такий Кулібалі фактично поховав Наполі. Француз на 81-й хвилині заробив жовту картку, яка за саркастичні аплодисменти на адресу арбітра перетворилася на червону. Але навіть після цього команда Анчелоті не виглядала приреченою. В одному з епізодів Неро Адзурі врятував лише Квадво Асамоа. А єдиний м'яч в зустрічі вже в компенсований час забив Лаутаро Мартінес. 1-0. Дограв Вали матч Наполі в дев'ятьох. Лоренцо Інсіні пішов з поля раніше за довгий язик. Андрій Ковальський, факти, ICTV. Негода в Україні зіпсувала плани лідера української хокейної ліги Кременчука. Сьогодні клуб з Полтавщини мав грати в Харкові з «Динамо», втім через замети на автошляхах області матч перенесено на 17 лютого. А ось Херсонському Дніпру все ж вдалося дістатися Білої Церкви, де один з лідерів УХЛ зумів здобути нелегку перемогу над Білим Барсом. Дніпрянин Янишевський відкрив рахунок наприкінці першого періоду, однак у середині другої 20-ти хвилинки Панченко його зрівняв. Втім, на більше господарів не вистачило ще до завершення другого періоду. Гості двічі реалізовували більшість. Афанасьєв та Бондаренко оформили перемогу Дніпра 3-1. А у чеській столиці Празі днями можна не лише насолодитися місцевою старовинною архітектурою, а й поспостерігати аж зовсім незвичне видовище – заплив людей у місцевій річці Волтаві. І хоча головна водна артерія Праги кригою ще не вкрилася, температура води близько плюс 4 градусів за Цельсієм потребує від учасників неабиякої мужності. Однак попри це ювілейний 70-й в історії празький заплив моржів минув без непередбачуваних ситуацій. А дехто не лише робив це вперше, а й наважився на не зовсім тверезу голову. Я раніше так ніколи не плавав. Просто мені стало цікаво спробувати. Ми випили з друзями 4-5 кухлів пива, і я вирішив, чому б ні? Зігрівайтеся відповідально, а взагалі поки не поспішайте на вулицю, додивіться факти. Літаючі машини вже не фантастика. Через рік-два повітряні авто запустять у серійне виробництво. Більше про це після огляду українських видань. З 1 січня в Україні знову подорожчують гаряча вода й опалення. У квітні, ймовірно, підвищать ціни на квитки «Укрзалізниця». У травні зросте вартість газу, а відтак вже наступного місяця затвердять нові тарифи на тепло й опалення. Невелике полегшення принесе серпень. Найнижчі ціни за рік на харчі. Тож варто використати цей місяць для довгострокових закупівель. До того ж, у серпні зазвичай починає зростати курс долара. Новини не втішні, але попереджений значить озброєний. Перелік найважливіших фінансових подій наступного року надає «Комсомольська правда» в Україні. Напередодні Нового року всі учасники дизель-шоу зібралися, аби сказати: «Ми є, ми разом, ми сумуємо за непоправною втратою, але йдемо далі, з любов'ю та спогадами. Адже життя триває, зневіра – це великий гріх». Про те, як вдалося команді пережити найскладніший період в їхній історії, коли втратили найяскравішу зірку шоу Марину Поплавську, і про те, як вони стали справжньою родиною, дружною, згуртованою, і, звичайно, про те, з чим ідуть у новий 2019 рік, читайте в ексклюзивному матеріалі для видання «Віва». Оксана Ткачева, «Факти», ICTV.
Літаючі авто стануть реальністю вже за рік-два. Словацький бренд розпочав фінальну процедуру отримання дозволів. Документи для сертифікації першого нескладного літального апарату масою до 1200 кілограмів вже надіслали до Європейської агенції безпеки авіації. До 2020 року змінять законодавство для транспорту, який поєднує вимоги до безпеки як літаків, так і автомобілів. Вже наступного року з'явиться аеромобіль версія 4.0, який у повітрі долатиме до 1000 кілометрів. Після випробувань машину-літак запустять у серійне виробництво. Ну, а ми шукаємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. Усім хорошого початку дня.